Новий БТР-3Е днями презентували на Київському бронетанковому заводі. Його та іншу техніку виготовляють для потреб української армії підприємства державного концерну «Укроборонпром». Вони сьогодні працюють у фронтовому режимі, аби забезпечити військо броньованою підтримкою. Наша Тетяна Орлова бачила її на власні очі. Нові БТРи для потреб української армії збирають з нуля на Київському бронетанковому заводі. Майже усі комплектуючі українського виробництва. Скільки БТРів нового зразка випускає завод – державна таємниця. Але про їхнє оснащення на бронетанковому розповідають детально. Там встановлено зовсім інше озброєння, модуль спеціальний, який включає в себе автоматичну гармату 30 мм, автоматичний гранатомет, кулемет і дві ракети протанкові, які встановлюються прямо на направляючих, а ще боєкомплект внутрі. Для керування бронемашиною достатньо 3 чоловік. Розробили її харківські конструктори з бюро імені Морозова. Порівняно зі своїми попередниками, ця модель швидша, маневреніша та краще долає водні перешкоди. Він відрізняється тим, що там встановлений двигун Mercedes-Benz більшої потужності. Там встановлена коробка автомат, автоматична коробка передач фірми Allison. Машини уже випробували бійці Східного фронту, а от танки Київського заводу до них не дійшли. Тут модернізують Т-72 для іноземних армій. Вітчизняне Міноборони танки для АТО не замовляло. Але при цьому обсяги виробництва для внутрішніх потреб збільшилися на 70%. Завод працює і може працювати при заказах іще більших від України, від Оборонпрома, от Міністерства оборони ми можемо збільшити свої випуски і працювати і в 2, і в 3 зміни. І колектив до цього готовий. Від початку російської агресії завод переживає нелегкі часи. На вимогу президента Оборонпром налагоджує виробництво комплектуючих для військової техніки на вітчизняних підприємствах і шукає нові ринки збуту. Виробничо Росія і Україна були дуже тісно пов'язані, оскільки і за переліком комплектуючих, і за ринком збуту вони дуже сильно пересікалися. Так? Тому на сьогоднішній день дуже серйозне питання, яке ми вирішуємо, заміщення тих постачальників, що були постачальниками з Росії, це по-перше. По-друге, пошук нових ринків збуту на ту продукцію, яка була цікава для безпосередньо Росії. По вже діючих контрактах «Укроборонпром» намагається перенести терміни поставки техніки, адже сьогодні її бракує власній армії. Ту, що пошкоджена у боях, спеціальні виїзні бригади відновлюють прямо на сході. 33 таких спеціалістів «Укроборонпром» нагородив почесними відзнаками концерну. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта».